За роки існування програми «Близькі подорожі» вже стало доброю традицією щороку приїздити сюди, під село Недайвода, на найунікальніше святилище по всій Україні і спілкуватися з нашими археологами. Цей рік не виключення. Отже, ми приїхали сюди, щоб дізнатися, що цікавого на святилищі знайшли цього року. Нагадаємо, що розпочалася ця історія у 2008 році. Науковий світ відразу облетіла звістка, що поблизу села Недайвода на березі річки Інгулець знайдено майже український Стоунхендж. В результаті дослідницьких робіт було знайдено археологічний прошарок, який вміщував в собі унікальні артефакти. Серед їх числа – антропоморфна гранітна стела, частини амфор, фрагменти ліпного посуду з кіського періоду. Величезних розмірів гранітна плита може слугувати жертовним каменем та кам'яна стела висотою близько 4 метрів, в якій умовно окреслено обличчя людини. Під великим каменем було знайдено поховання, ймовірно, жреця. Трохи осторонь – поховання дитини, хлопчика приблизно 12 років. Знахідки дозволили припустити, що саме на цьому місці знаходилося колись прадавнє святилище. А за датуючим матеріалом, яким є керамічний посуд, визначили, що святилище відноситься до епохи бронзи, а це означає, що функціонувало воно близько 3000 років тому. Сьогодні б сказали, що наші предки використовували це культове місце для зв'язку з космосом. Для підтримання життя на землі, для проведення якихось життєдайних обрядів, для продовження взагалі існування. От вони створювали такі об'єкти, які ми називаємо святилища. Тут, звичайно, проводилися якісь ритуали, значимі для людей того часу. Зараз ми повністю ще не можемо сказати, що конкретно тут проходило. Процесії, якісь жертвоприношення, якісь обряди, можливо, проводилися. Тут їх якби не видно, видно тільки ті об'єкти, де люди збиралися і проводили свої обряди. І то був тільки початок. Святилище або ґрунтовий могильник епохи пізньої бронзи став справжньою сенсацією. Протягом всіх 6 років опрацювання він все міцніше затверджується в цьому статусі. Археологами Криворізького музею зараз у нас експедиція вважається Недайвацька охоронна археологічна експедиція Інституту археології Національної академії України. Розкопала загальну площу 1261 квадратний метр. У 2013 році ми розкопали 383 квадратних метри. Кожен польовий сезон, кожен квадратний метр – це нові відкриття і нові загадки. Останні – не виключення. В цьому році розкопані – це викладки у вигляді змії, умовна назва, одна західна викладка, і поруч з мене – це східна викладка. Далі є місце, яке має вигляд каміння складеного по колу і закрученого так спіралеобразно до центру. І третє – це там, могила дитяча. Є тут об'єкти у вигляді спіральної викладки над похованням дитини. Тобто кожен об'єкт тут має своє призначення. Ми всі об'єкти замальовували на плані. І от якщо дивитися на цей план зверху, то, звичайно, вони складуються якоюсь конструкцією. В яку саме говорити ще зарано. Нерозкритою залишається чимала частина святилища. Адже 1260 метрів – ще не межа. Культова споруда продовжується на схід, захід та південь, до невизначених поки меж. І вже потім отримаємо можливість дати відповідь на чисельні питання, які невтомно ставить нашим археологам святилище. Як все розташовувалося, куди все було орієнтовано, розміри, відстані між ними. Потім це буде аналізуватися і вже якісь конкретні висновки. Щодо цьогорічних знахідок, їх також впевнено можна назвати унікальними. Одна з них, наприклад, має вигляд двох змій, що дивляться одна на одну. Так, в усякому разі, здається. Можливо, коли їх будували якийсь інший зміст. І одна у вигляді якби рогати, там ще каміння так в сторону відходять, у вигляді рогати змії. Кожна викладка має основний ряд. І бічні камені розкладені збоку. От в основному збоку зелені кольору обрадіабази і там, а в основних рядах йдуть граніти. От сірі, рожеві, от вони відмиються після дощів, ще будуть яскравіші. В два шари, от в цій викладці, наприклад, там в південній частині лежать великі такі пласкі камені, плити. В цій такого нема, тут менші камені. Загальна довжина однієї викладки 11 метрів 70 сантиметрів, другої – трохи більше 12, ширина конструкції – до метру. Всі ці подробиці, напевно, щось означали, коли каміння викладалося в якусь форму. Сьогодні, в усякому разі, поки що, ми можемо лише робити припущення. У міфології є такий сюжет, якщо після смерті душа людини проходить такі випробування, якби зустрічають її два змія такі, якщо душа не побоїться, пройде між ними. Це такий жах, спитати. Потім вона йде далі, якби на
просувається в своєму русі. А якщо побоїться, то зовсім інша в нього буде доля. Що не кажи, а життя людське – це суцільні випробування. І після смерті, згідно різним віруванням, треба доводити, що ти на щось таки заслуговуєш. Цікавою є і кільцева конструкція, яка на нашому святилищі вперше з'явилася людям на очі. Складено її з габродіабазів та гранітів, викладених в один-два ряди. Розміри кільцевої викладки 5,90 на 5,30. І на різних рівнях там каміння лежать. Тобто якось вони чи впали, чи можливо була підсипачка зроблена, а потім покладені там в центрі каміння. І частина, чотири камені, кварцит, там є граніти, які завертаються до центру викладки і утворюють якби лабіринтик такий, або такий в півтора оберти, таке як кільце. Ну, можливо, лабіринт. Тема лабіринту або ідея лабіринту, теж блукання, пошуки виходу теж в міфології є. От у нас такий об'єкт. Тут також є над чим поміркувати. Особливо над розташуванням викладених фігур та конструкцій. Чи має значення їх порядок, змія, кільцева конструкція, дитяче поховання? Що б це могло означати? Взагалі на цьому об'єкті, на от, який ми називаємо святилище, ґрунтовий могильник, це не рядовий могильник, не просто там, от, де ховали всіх підряд, рядами, як є такі ґрунтові могильники, що просто там один за одним лежать в траншеях поховання. А у нас вони розкидані по цьому нашому святилищу. В одному місці між похованнями є такі викладки конструкції, які мають своє значення. І от у нас поховання номер 13, воно дитяче. Із всіх розкопаних поховань тут більш ніж половина – це дитяче поховання. Можливо, це діти були якогось особливого рангу, можливо, це діти були там діти жерців, вождів, і вони отримали таке честь бути похованим в цьому місці. Всі поховання на святилищі мають характерну для нього позу – на боку, як і дитяче поховання під номером 13. Дитина лежала на правому боці, а над головою стояв злегка нахилений горщик. Невеличкий, з орнаментом, висотою трохи більше 11 сантиметрів, ліплений вручну. Такого орнамента серед кераміки на цьому могильнику не було такого орнамента. У вигляді трикутничків нанесених, ось у нас трикутнички вершинами вниз і вершинами вгору. Кожен трикутничок закреслений всередині рисочками. Ми землю звідсіля не виймали поки що. От як вона була засипана, тут вона зберігається. Можливо, потім на аналіз нашим ґрунтознавцям скажуть, який ґрунт тоді був, що росло, який клімат. Де я потримаю за 3000 років. 3000 років всіх впечатляють. Міцна річ така. Ну, місна. Витягти землю, воно буде легеньке зовсім. Це ж, ну, об'єм тут десь близько, мабуть, менше літра, пів літра, трошки більше. І гарний такий. Це і є кераміка, що слугує датуючим матеріалом. Уявіть собі вік цього горщика. Навіть вимовляючи цифру 3000 років, не відразу розумієш, скільки це. Наступний розкоп подарував нам ще одну загадку і цікавинку. Це ось цей рядок граніту. Їх тут, тобто каміння, приблизно штук 20. Камені поставлені в ряд, і деякі з них, от великі і такі підпрямокутні, вони вкопані десь на глибину 30-40 сантиметрів. А ті камені, які стоять менше, вони стоять між ними на ту поверхню, по якій тоді ходили майстри і люди, які це робили. Тобто якийсь замисел тут теж був. Вкопані, поставлені, і деякі каміння навіть покладені ось між каміннями, вони лежать якби другим ярусом. Крім цього кам'яного паркану, маємо ще кам'яну викладку, яку спочатку прийняли за поховання, але це не так. Від паркану, бачимо, вдалечінь відходить ще ряд каміння, але воно вже почекає до наступного сезону. Єдине, можна сказати вже зараз, наші предки залишили нам як послання з минулого справді унікальне місце. Масштаби робот тут були величезні. От, за моїми підрахунками, близько 400 камінь сюди треба було. Ну, незвичайно, там є поколоті. Ну, загалом підрахувати. 300 камінь в кільцевій викладці. Тобто тут роботи велися. Це було організовано все. Якийсь контроль, якісь архітектори працювали, якийсь тут зміст вкладався, звичайно, в ці конструкції. І ми маємо докласти не менше зусиль, аби все розкопати та вивільнити від землі. Польових сезонів планується провести ще кілька. У всякому разі, роботи археологам на святилище вистачить ще не на один рік. Руки, зізнається Ірина, чешуться сильно в очікуванні продовження роботи. Звичайно, це об'єкт унікальний і мрія наша, щоб зробити тут музей просто неба, такий скансен собі, щоб народ сюди приїжджав і дивився. Ну, це теж треба грубі гроші,
щоб це все зробити, організувати. Туристичні маршрути. Це ж треба охороняти. От ми рік, через рік приїхали, а розкоп зареєстровують. Бачите, тут скрізь висока трава. Тобто, якщо не ухажувати тут, не вирати травичку, не підмітати, от в розкопі вже виросла трава, воно все знову покриється травою. Заросте, заміте, не буде що дивитися. Тобто тут треба докладати зусиль, гроші. А поки їм допомагають люди, закохані в свій край. Допомагають, чим можуть. За час розкопок на святилище постійно приїздять гості. Причому не лише з Кривого Рогу чи прилеглих сіл. Тут були також допитливі з Дніпропетровська, Запоріжжя, Москви, Іркутська. Лише цього сезону кількість гостей сягнула 400. Їм радо проводять екскурсії, причому в якості оплати беруть питну воду. Особливо хочу сказати велику вдячність за допомогу, особливо те, що привозили нам воду питну. Тут у нас складні обставини з цією водою. Людям, які живуть в селищі Лозоватка, сімейство Безносових, вони дуже вдячні за допомогу. Жителям не дай води нам привозили. Анатолій Пилипович Кривенко воду теж доставляв, їм велика подяка. І всі, хто цікавиться історією. Варто сказати, що на сьогодні Дніпропетровська область є лідером в Україні за кількістю історичних пам'яток. В результаті багаточисельних археологічних розкопок у нас було знайдено більше 7 тисяч прадавніх об'єктів, кожен з яких доповнює уявлення про історію краю. Але наше святилище не має аналогів по Україні. Наша мрія і моя особиста хочеться розкопати весь цей об'єкт повністю. От і прибрати всі відвали і подивитися, як воно було спочатку зроблено, як де що лежало, куди було орієнтовано, які розміри мало і що самою воно взагалі символізувало. Хочеться ще піднятися вгору з повітря, з вертоліта чи чогось, подивитися згори. Можливо, от як в пустині Наска. Там же ж тільки з повітря видно символи оті. А от у нас теж, можливо, якісь картинки тут будуть, якісь от фігури, зображення, але тільки згори видно. Поки що у нас немає можливості, але дуже хочеться. «Той день грядущий нам готують». Пам'ятаєте цю фразу? І от так зараз і мені. Знаходячись тут на святилищі, дуже цікаво дізнатися, що нам готує наступний 7-й сезон. Залишилося зовсім трохи.